Щорічно 28 жовтня відзначають День визволення України від німецько-фашистських загарбників. У цьому році ми святкуємо 76-ту річницю. Це свято встановлено в Україні згідно з указом президента від 20 жовтня 2009 року з метою всенародного відзначення визволення України від фашистських загарбників, вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні. Цього дня традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. Зокрема, в Ужгороді керівництво Закарпатської облради разом із керівництвом облдержадміністрації та Ужгородської міської ради ветерани, воїни, представники державних установ та громадських організацій під гру духовного оркестру урочисто поклали квіти до пам'ятника «Україна-визволителя», що поблизу українсько-словацького кордону, і вшанували пам'ять наших героїв. Варто додати, відомо, що саме на Закарпатті на останньому його рубежі завершилися бої, що ознаменували перемогу над фашизмом на теренах України.